Наприкінці жовтня до поліції прийшов колишній офіцер-розвідник. Чоловік приголомшив розповіддю. Йому запропонували вбити підприємця. Замовив людину компаньйон. Йому не важливо було, як, головне, щоб він зникнув. Тобто, щоб він умер. Ізначально річ йшла о 3000 доларів. Але потім зійшлися на 2000 доларів. Перед оперативниками постало складне завдання – не лише врятувати людське життя, а й, довівши провину замовника, запроторити його за грати. Для цього правоохоронці інсценували викрадення жертви та вбивство. Підприємця вивезли до лісу, наклали відповідний грим та зробили кілька шокуючих світлин. Ми зробили все, як договорювався клієнт з заказчиком. Однозначно були підтверджуючі факти, були фотографії. Были личные вещи, автомобиль, скажем так, мнимого покойного. Замовник убивства кілька разів змінював дату, місце та час зустрічі із кілером. Врешті-решт чоловік призначив побачення біля одного з гіпермаркетів міста. Я з ним зазвонився, договорився о зустрічі. Він повинен був принести мені вторую частину денег, після чого під'їхали співробітники поліції. Ну і все закінчилося. Безпосереднє затримання зловмисника провели бійці СБУ. Спецоперація тривала лічені секунди. Вже відомо, 54-річний бізнесмен замовив смерть компаньйона через конфлікт інтересів, яких саме в поліції не розголошують і додають. Головний фігурант у гучній справі виявився підпільним зброярем. В ході проведення обисків було ще з'ято велике кількість вогнестрільного оружия і взривчатих веществ. До кінця слідства підозрюваний проведе в стінах СІЗО. Бізнесмену інкримінують закінчений замах на злочин та умисне вбивство, вчинене на замовлення. Санкція статей передбачає до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.